Його смерть знищила наші провини, а Його воскресіння принесло нам оправдання. Тому і ми з усіма ангелами прославляємо Тебе, радісно співаючи. Чекаємо всього найкращого. Покращення життя в країні, примирення в кожній душі, в кожному серці і в нашій країні. Хай Господь Бог буде з нами. Очікуємо нових якихось подій, дуже позитивних для нас, для всіх нас, для християн, для України. Хай нам буде все краще тільки в наступному часі. А для мене завжди Великдень – це свято радості, адже наш Спаситель Ісус Христос з мертвих став, як це можна сказати по-польськи, тобто воскрес. І це свято завжди має нести радість в наші домівки, таке духовне якби піднесення, якщо можна так сказати. І я вважаю, що Великдень цього року має принести в наші родини мир, світлість та радість.